Доброго дня, шановні члени журі. Мене звати Лукашенко Анастасія, я учениця 9 класу ліцею номер 1 міста Житомира. Також вихованка гуртка Житомирського міського центру науково-технічної творчості учнівської молоді. Хочу представити до вашої уваги мій проект на тему «Чашка-помічник у зарядці мобільного телефону». Актуальність даної теми полягає в тому, що майже кожен наш ранок починається з чашечки ароматної кави або чаю. Більшість із нас настільки одержимі, що не можуть без них прожити навіть впродовж всього триваючого дня. Але після приготування кави або чаю він згодом охолоджується. Вже з цього втрачається невелика кількість енергії, проте її можна було б використати з користю. Мета дослідження – отримувати електричну енергію під час пиття гарячого напою, та в подальшому використовувати її для підзарядки мобільного телефону. Хід дослідження. Спочатку ми дослідили роботу елемента пельсьє та аналогів до нашого винаходу. Підібрали матеріали для розробки моделі, провели дослідження та вимірювання значень за допомогою мультиметру. Ці результати ми записали, узагальнили та зафіксували на фото і відео. Для даної роботи нам знадобилися такі матеріали: елемент пельсьє, металевий кухоль, металева банка менше за розміром, ущільнюючий матеріал, монтажна піна, канцелярський ніж, лід, гаряча вода, мультиметр, плата разом з світлодіодом та підвищуючий перетворювач. Етапи створення кухоля. Спочатку ми взяли металевий кухоль та зробили у ньому невеличкий отвір. Далі, помістивши елемент пельсьє, ми через цей отвір вивели його кінці. Далі помістили меншу за розмірами металеву банку, запінили простір, який утворився, та ось ви вже можете побачити готовий кухоль. Також було проведено два дослідження. Дослідження номер 1. Його метою було виміряти напругу між кінцями елементу пельсьє. Для того, щоб виміряти напругу, ми до кінців елемента пельсьє приєднали вольтметр. Поставивши наш кухоль на охолоджену поверхню, лід при температурі мінус 15 градусів Цельсія, та заливши в ньому гарячу речовину, ми отримали найбільше значення напруги – 0,346 вольт. Дослідження номер 2. Його метою було виміряти силу струму. Для того, щоб виміряти силу струму, ми послідовно з елементом пельсьє з'єднали амперметр та підключили навантаження – плату разом з світлодіодом, для якого елемент пельсьє слугує підзарядним пристроєм. Так само поставили наш кухоль на охолоджену поверхню та залили в нього гарячу речовину. Коли різниця температур між частинами елемента пельсьє досягла найбільшого значення, ми зафіксували найбільше значення сили струму – 0,2 ампера. Висновки. Запропонований пристрій для отримання енергії та в подальшому використанні її для підзарядки смартфону є досить актуальним, особливо під час воєнного стану. Даний кухоль – це є наглядний приклад приємного з корисним. Можливість заряджання мобільного телефону таким чином є у будь-який час доби. Дана установка не є складною в своїй структурі та обслуговуванні. Було зафіксовано найбільше значення напруги – 0,346 вольт та найбільше значення сили струму – 0,2 ампера. Зараз хочу вам ще продемонструвати відео, на якому ви побачите даний кухоль в роботі. До кінців нашого пристрою ми під'єднали підвищуючий перетворювач. До цього перетворювача під'єднуємо кабель USB Type-C. Після залиття гарячої води ми бачимо, що загорівся світлодіод та пішла зарядка.